Студії фіналіст Євробачення 2020 Девід Акселерат. Вам сподобалося, як це зробила? Так. Це було круто. Дякую. Прошу пісеньку перед тим, як було на паті-паті-паті. І у мене одразу чується музика. Таке складне питання, тому що в мене вже є я відчуваю тепло в руках, я відчуваю, якась там з'являється антенна на голові, да, я приймаю. Приймаю з космосом. Да, і просто в цей час просто має бути під рукою або гітара, просто на співах. Просто якщо покажу вам телефон, там просто мільйон, можливо, там тисяч. Скільки у вас гігабайт? 256. Та ні, ну там багато, реально багато то, що я записую, тому що багато ідей приходить. І потім з цього складається в мене так музика. Ну, а деякі пісні народжуються одразу. І приспів, і куплет, і це слова. Це музика чи слова? Ну, загалом я пишу тільки музику. Інколи якісь слова. Ну, музика приходить все рівно зі словами якимись. І то часто буває, що я пишу ті хукові слова. Ось в цьому випадку. Пояснюйте одразу, що такі хукові, такі, за які можна зачепитися? Ні, для мене я неправильно вимовився. Це образообразуючі слова, які ти одразу розумієш, про що це. Тому що коли я пишу музику, я бачу деякі картинки, я бачу настрій, я відчуваю це, я дещо записую. Потім в мене є два суперпрофі, з якими я пишу тексти, і вони мені пишуть тексти. Це Олександр Корж і Ірина Пиріг. Ось ці люди просто в нас зв'язок з ними. А ось на пісню, до речі, Horizon написав вірші. Текст лірику Павло Шилько і Джей Паша. До речі, який був першим ведучим на Євробаченні, яке було в Україні, який написав Тіні Карі на Євробаченні пісні, слова, який написав Андрій Данилко Верці, Сердюшці, ваша тимбай, цю пісню. До речі, він дуже такий, знаєте, щось він знає. Так, щось він знає. Напевно, що я. Ну, коротше, він би так просто написав. Ну, знаєте, він відчув це. Я б сказав, що. Ну, ви йому дали музику послухати і написали, так. І він уже шукав свої зв'язочки з космосом. Так, він сказав, що спочатку в нього нічого не виходило, тому що він підійшов до написання дуже стандартно. Завжди на замовлення, коли пишуть, вони пишуть починають з приспіва. Вони видумують якийсь хук, це називається хук, це що чіпляється. Але в цьому разі випадку не було цього, тому що вже була фраза «In my horizon», і деякі слова вже були. В нього не виходило. Ну, він каже, я трошки посидів, зробив собі чаю з лікером, зробив ковточок, і якось воно пішло, і я відчув це. О, вже цей чай? І полетіло, так. Україномовна версія є? Олександр Корж написав максимально схожу до фонетичного. Ну, подив, да, україномовна буде обов'язково, слова вже є. До речі, це ми ще обираємо слово сполучення, що було схоже «My Horizon», «Тимній горизонт». Ну, це буде по типу як «Ти наче Всесвіт», чи «Ти є мій Всесвіт», якось так. Ну, щось таке, знаєте, от воно має резонувати з цією фразою. Що ви відчуваєте, от, можливо, на фізичному рівні, чи як у вас це відбувається особисто, коли ви співаєте цю пісню? Ну, поки що я співав її один раз там, да, і сльози були. На фізичному рівні, як, знаєте, я відчуваю себе як той папірець, через якого який проходить такий якийсь струм, знаєте. Тому що навіть не тільки в мене такі відчуття, тому що ще є бек-вокал, да, і ми коли співаємо, ми всіх мурашок. Особливо в кінці, коли такі накали йде. Тож це щира енергія. Ми хочемо з нею поділитися не тільки в Україні, а ще й в Україні.
фундамент, що люди це теж відчули. Доці співали? Доці, так, да, на обожню цю пісню. Як реагуєш? Заспіваємо мені ще раз, мені подобається ця пісня, там бере наушники, слухає цю пісню. Ну так, потанцює трошки, бабуся її вчить. Ось. Це чому так для мене дуже важливо, тому що раніше вона взагалі не любила, щоб я співав вдома. У неї було гучно, підходила папа не кричить там чи ще щось. А ця пісня, вона, бачиш, вона її любить. Угу. Давіде, ну ви змінили стиль музики? Так. А зараз вам комфортно? Дуже. І як називається ваш стиль? Я не знаю, як обізвати мій стиль. Давайте це буде... Стиль Девіда Акселерада. Ну, звісно, там є, да? Там мене обізвали найробачні, що це стиль кросовер, хоча професіонал знає, що... Професіонал знає, да, що кросовер — це поєднання все ж таки оперного мистецтва, а я і опера — це дуже смішно. Чому? Ось, ну тому що я не оперний співак. Я, звісно, співаю на опорі, але це не опера. Не оперний, не академічний спів. Ось, я б назвав цей стиль симфопоп. Тому що популярна музика плюс симфонічна. Ось, симфопоп називається. А якщо так ще коротше, то нехай це буде Love Soundtracks. А, вони? Something like that. Мені завжди слово поп якось не кажу. Поп? Поп Little King? Поп Little King? Повертаємося до конкурсу Євробачення цьогорічного. Ви найстарший учасник? Звісно, в цьому році так. І як вам тягатися з малышами? Тягнучо, нормально. Всі бояться молоді. Нічого кривого не кажуть. Ну, є бажання їх навчити життя. Та ні, ну, що мені їх вчити? Самі навчаться. Зараз такі... технології вже, ну, моя маленька вже з 9 місяців вже в iPad сиділа. І рекламу так перемагали. Вони знають все реально, можливо, більше. Я не прийшов сюди конкурувати реально. Я прийшов просто відкрити очі глядачеві на таку музику, можливо, вуха, а можливо, серце. Не знаю, що в них там відкриється, але я хочу це відкрити, щоб вони це почули, відчули і обрали серце, вони проголосували за мою пісню. До речі, я буду під номером 4 і дуже проста смс-очка на 7766. Якщо ви пам'ятаєте, я буду вдячний. А ще ви можете голосувати безкоштовно з додатку телепорхал. Все, бігенько всі встановлюємо додаточок на телефони і голосуємо. Вже можна голосувати? Ні, вони... Система така, всі заспівали, і потім пішло каже, і на старту на Нямаш, ми поїхали, у нас є 15 хвилин на голосування. Всього 15 хвилин на голосування? Ну це спеціально, в цьому році мені зробили деякі правки щодо політичної составляючої, скажімо так. Да, і щодо голосування, щоб, тому що колись я приймав участь, і були, так би мовити, вкидання голосів. Коли ти сидиш, секунда, 25 тисяч просне. То цього разу цього немає, одна смс-очка. Це треба бути просто мільйонером, щоб вкинути багато голосів. Ну, нічого, колись будемо. Все-таки повертаючись до учасників, давай. Чи є хтось, хто вам імпонує, можливо, ну, можливо, я прийду? Але вони не потрапили в фінал, наприклад. Так, да, вони є такі. Можете назвати? Фошо, мені дуже подобається. Гарно, дуже клюва співачка. Діло нагадав мені мене ж колись десь років тому, гітару, такі хлопча. Так, Робаха Парень. Ну, передвинський дуже кльовий. Маленький просто, вони, да, просто ще маленький. Можливо, розбився трошки на сцені, але він молодець, він знайшов. Вже поряд з тим, щоб знайти себе, знаєте, повністю. Це круто, да. Тому що у чоловіків це або приходить після 30, або не приходить зовсім. Ну так, да, якщо не прийшло 30, то лопати їм не кидаєш. Дивіться, 22-го так у нас фінал. Ну все, я точно подивлюся вже.
Подивитись? Ну, якщо ви вже прийшли до нас в студію, то я вже подивлюся. Ні, ну якщо ви не хочете, не треба, звісно, не хочу вас, знаєте. Ні, ну все, мені цікаво. Цілком я не хочу. Я хочу, щоб ви відчулися. Знаєте, щоб вас промурашило, щоб вас було. О, я теж дуже хочу, щоб мене промурашило. Мене дуже давно не мурашило, насправді, від конкурсів. Я пам'ятаю, мене мурашило, коли Литвинкович вийшов на сцену. А я розповім, чому, знаєте? Чому? Тому що тоді, коли це все починало, ці всі шоу, люди були відкриті. Вони приходили додому, включали телебачення, да, і вони сідали і хотіли, щоб їх вразили. Да, вони були відкриті. Зараз вони приходять, вони вже, знаєте, коли ти їси кожного дня борщ, він якось приїдається. І то вже приїлось. І тому зараз вони такі більш вимогливі, такі, ну, співає добре, чистенько, ну, щось нормально, ну, якось цього не вистачає. Треба просто, щоб люди, знаєте, витягнули усе, розслабились і просто віддались процесу. І все. Нічого не чекаючи, знаєте, нічого не чекаючи, не чекаючи того, що тебе щось здивує чи ще щось. Тому що коли ти собі щось там програмуєш і бачиш це, чи чуєш це, ти трошки розумієш, що то не те, що ти хотів. То треба ж просто робити. Ну, а реально взагалі через екран передати? Реально, але складно, дуже складно. Дуже складно. Все залежить від зйомки, від світла, від заливки, яка на фоні, наприклад, де там. Ти холодний. Ну, звісно, коли я дивлюся на екран, я співаю, да, а за мною синій, чорний. Теплом там ніфіга не б'є, розумієте? Тож це все маркетинг, розумієте? Правильний. Для когось правильний, для когось неправильний. Треба все це розуміти і робити висновки. Але найголовніше, що ми обираємо пісню наразі. Ну, звичайний глядач насправді не розуміє цих всіх нюансів. Я вже кажу, що ми знаємо, да, всі технології, якими можна масами керувати. Так. Щодо номеру. Давайте. Ми побачимо той самий чи... Ні, я. Ні, дождитись. Ми міняємо все повністю. А ви встигнете? Знаєте, коли я прийшов до Діми Спортюка, я кажу, Діма, треба робити номер з результатом, де зараз з початком. Ну, ладно, давай мені місяць. Я кажу, Діма. Нема. У суботу. Це на вчора. Це треба на вчора. Ось. Діма Спортюк – це та людина, яка робила багато номерів і на Євробаченні. Можливо, таких країнах не було. І від Джейнг, багато діджиту, ну, коротше, він дуже кльовий. В нього гурт Руйко, так що буде цікаво послухати, дуже цікаво. Ну, я бачу, ви так запаслися конкретною командою, так? Ну, ми, звісно, хочемо. Ми посиналися, дивіться. Коли кажуть, що, да, там, ну, трошки погано хтось заспівав, да, наприклад. Не будемо тикати пальців на всіх. Ось. Друзі, розумієте одне, що тут всього лиш, всього ж, на всього дві репетиції. Дві репетиції по годинці, це нічого. Да? Ми заспівали, наприклад, я там заспівав цю пісню десь разів 30, да? За два дні. Це дуже складно. Щоб ви розуміли, ця пісня, це капець, це заспівати її можна вішатись. Вона дуже складна, тому що там є до второї октави. Це дуже. Якщо хтось розуміє, ви розумієте, що це нереально складно. Ось, так ось, щоб ви розуміли, на Євробаченні самому буде 7 днів репетицій і прямих концертів, тому що вони продають білети. Вони багато білетів до самого шоу продають. І кожного дня треба співати, як останній раз. І репетицій там, ну, дуже багато. Якщо вони не витримують тут, то мені прикро. Вони зробили. Ви витримуєте? Ну, витримуємо. Є фоніатори, є лікарі, які допомагають. Звісно. А є якісь професіонали про це знають. Чи що? Робиться якісь лайфхаки там? Ми лайфхак – це… Перший лайфхак – це поспати в 1.12. О, я підтримую це. Ванна, сіль. Клас. Да. Ну, релакснути, тому що це ж м'язо. Вона має відпочивати. А тренувати її якось треба перед? Ну, звісно, тренувати треба розігріти м'язо. Ну, ми, наприклад, там всякі скоромовки говоримо. Ну, наприклад, ну, як, і поїхали далі. Я думаю, що ми трошечки відпустимо нашого слухача на невеличку паузу, і ми
ми ще не прощаємось з вами, ми обов'язково повернемося буквально за декілька.